Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі середа. Екватор робочого тижня – 16 жовтня. Далі у випуску ви дізнаєтесь, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Переваги служби за контрактом, умови та перспективи. Арт-проєкт – важливість реєстрації народження дітей. Дари срібної землі – сезон винограду. Президент Володимир Зеленський виступив у Раді і представив план перемоги України. Він складається з 5 пунктів і 3 таємних додатків. Основні пункти – запрошення України в НАТО зараз, як свідчення рішучості партнерів і їхнього бачення України в архітектурі безпеки, а також неминучість євроінтеграції, оборона, зокрема продовження операцій на території Росії, а також зняття табу на удари по об'єктах воєнної інфраструктури ворога, виведення ППО, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет, доступ до розвідданих партнерів. Стримування передбачає розміщення комплексного неядерного стратегічного пакета стримування, який захистить від агресії Росії і звузить її можливості. Розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій. Після закінчення війни українські військові можуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи. Офіційно всі пункти цієї ініціативи до сьогодні не розкривалися. Частина з них залишається засекреченою навіть після оприлюднення. Тепер Зеленський вирушить на саміт ЄС ознайомлювати з планом європейських партнерів. Нові податкові зобов'язання можуть спровокувати перехід деяких бізнесів у тінь. Про це наголосили у Європейській бізнес-асоціації. 53% компаній планують спробувати сплатити військовий збір своїм коштом. 33% вже говорять про те, що не зможуть впоратися з новим податковим навантаженням. Ключовими проблемами для бізнесу зараз залишаються наступні. Питання мобілізації, яке провокує дефіцит кадрів на ринку, їх доступ до електроенергії. Тому, якщо ми бачимо, що крізь цього накладаються додаткові податкові зобов'язання, то насправді це буде стимулювати деяких прозорих платників податків взагалі піти в тінь. Імовірно, це найбільший ризик, який несе в собі цей законопроєкт, коментує Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Крім того, ЕВА повідомляє про збільшення кількості бізнесів, які не можуть повторно підтвердити статус критичності для економічного бронювання. Здається, проблема набирає систематичного характеру. Брифінг з питань добору на військову службу за контрактом у Державній прикордонній службі України та порядку проходження військової служби організували в прес-центрі Закарпатської ОВА. Про те, як влаштуватися до лав прикордонників і перші кроки на службі, а також переваги для контрактників, розказали представники двох закарпатських загонів – Чопського та Мукачівського. Детальніше про це чула Ірина Ковальчук. Чотири дні від бажання до виконання обов'язків. Стільки триває оформлення за контрактом до лав прикордонників, основне завдання яких на службі – охорона державного кордону та недопущення протиправної діяльності, а також забезпечення пропускних операцій. Які потрібно проходити етапи? Перший – це інформаційна бесіда. Представники відділу рекрутингу або відділу комплектування прикордонного загону з вами поспілкуються, перевірять ваші документи, перевіряється достовірність всіх документів, після чого кандидат проходить професійно-психологічний відбір зі штатним психологом Державної прикордонної служби України. Другий етап – це перевірка підрозділами внутрішньої та власної безпеки на предмет виявлення особи якихось кримінальних правопорушень в минулому або таких значних адміністративних правопорушень. І третій етап – це проходження військово-лікарської комісії. Придатний або непридатний до служби. На підставі заключення військово-лікарської комісії за позитивного рішення йде перевірка фізичної підготовки кандидата. Якщо так, підписують контракт з командиром військової частини. З 18 до 60 років, від перший в основному на 3 роки у нас люди підписують. Також є вид такий контракту до закінчення воєнного стану. А особи, які мають вік від 18 до 25 років, вони в обов'язковому порядку підписують контракт на рік.
з правом на звільнення, і після цього ще й відстрочку мають від призову на військову службу ще на рік. Контракт на рік ще підписують особи, які приймаються на посади медиків і психологічні спеціальності. Водії, інженери облаштування держкордону, фахівці зв'язку – топ найзатребуваніших наразі посад у прикордонних загонах. Жінок приймають на вузькопрофільні посади, до прикладу, кухар, медик, перекладач, кінолог. Звертаємо увагу на освіту, стан здоров'я та життєвий досвід кандидатів. Підтримуємо бажання навчатись та забезпечуємо підвищення фахової спеціальності в відповідних навчальних центрах. Ми надаємо можливість навчатися заочно. Заробітна плата у нас від 20 тисяч, плюс є додаткове преміювання в залежності від підрозділів. У нас на ділянці присутні гірські підрозділи, в яких є додаткова надбавка. Щодо соціальних гарантій, це обов'язкове медичне забезпечення, забезпечення усім речовим майном, забезпечення житлом і допомога в подальшому проходженні служби. А ще при підписанні першого контракту – додаткова грошова виплата. Нагадаємо, на Закарпатті функціонують два прикордонні загони – Чопський та Мукачівський, до лав яких можна приєднатися хоч зараз, як кажуть самі прикордонники. Міністерство охорони здоров'я України планує реформу медико-санітарних експертних комісій, щоб змінити підхід до оцінки повсякденного функціонування людини. Новий законопроєкт, розроблений міністерством, передбачає зміни до 27 законів та кодексів. До цього голова МОЗ Віктор Ляшко повідомив, що міністерство отримало понад 3 тисячі скарг на роботу МСЕК. Експертиза буде проводитися у кластерних та надкластерних лікарнях з доступом до спеціалістів і додаткових обстежень. Направлення на експертизу буде здійснюватися через електронну систему охорони здоров'я. Процес ухвалення рішень комісіями буде цифровізовано, що зменшить корупційні ризики та базуватиметься на медичних даних пацієнтів. Фінансування експертизи здійснює НСЗУ. Сплачуватиме за проведення кожного оцінювання з окремої бюджетної програми. Зміни не стосуються соціальних гарантій і статусу осіб з інвалідністю. Визначення інвалідності проводитиметься паралельно з новою експертизою. Як повідомляли раніше, по Україні скоротилася хвиля затримання лікарів та працівників МСЕК, у яких виявили мільйони доларів. Кабінет міністрів скоротив з 10 до 7 робочих днів строк термінового оформлення та обміну паспорта громадянина України. Як повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук у телеграм-каналі, відповідне рішення ухвалено на засіданні уряду у вівторок. Зокрема, скорочено строк із 10 до 7 робочих днів надання адміністративної послуги органам та підрозділам Державної міграційної служби України термінового оформлення, зокрема, замість втраченого або викраденого, та обміну паспорта громадянина України, крім оформлення паспорта громадянина України вперше. Також перелік адміністративної послуги доповнено послугою з одночасного оформлення, зокрема, замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України та паспорта паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Уроки економії електрики практикують у навчальних закладах Ужгорода представники Закарпаття енергозбуту. У ігровій доступній формі доносять до учнів молодшої ланки про способи енергозаощадження у побуті. Одне з таких занять в Ужгородській початковій школі відвідали наші журналісти. Це учні 3-го класу Ужгородської початкової школи на уроці економії електрики. Уважно слухають, як треба вдома берегти енергію, активно долучаються до розмови. А ви взагалі знаєте, звідки електроенергія береться? От що це таке? Звідки у нас тут світло світить лампі? Чи знаєте ви звідки? Ну давайте. З палива, правильно. А коли ти кудись виходиш з дому, тобі треба виключити сюди у себе в домі світло. Молодець. І ще? Залишати на плиті газ. Так, і ще? Виключати воду, поки миєш зуби. Правильно, так. Виключати газ, коли щось готовиш, не як мій дідо. Виключати електроприлад. Правильно, а вдома, я думаю, у вас всіх є
ну, комп'ютер, може, телефон, планшет є? Є, так, звичайно. І коли ви, як ви його заряджаєте? А як і тримаєте, коли повністю заряджений пристрій, ви ще тримаєте його в заряд? Ні. А що робите? Ми маємо. А що ви маєте? Планшет, комп'ютер, а лишаєте зарядку де залишаєте? В розетці? Ні. Правильно, то ви дуже вмієте гарно заощаджувати електроенергію. У ігровій формі закріплюють матеріал разом з героєм тематичної книжечки «Світлячком». Діти вчаться економити за допомогою наліпок, обираючи правильні відповіді. Вважаю, що дуже важливо прививати дітям, щоб зберігали електроенергію, адже ми живемо з вами у умовах війни і добре розуміємо, як важливо, чи є світло, чи нема світла. І так саме такі уроки, виховні бесіди, за допомогою них ми зможемо привчати дітей до збереження електроенергії. Після таких уроків будуть навчати своїх батьків основам енергозбереження. 300 кВт в середньому в рік можна зекономити, лише вимкнувши з розетки усі електроприлади в оселі. Знаючи про це та інші поради, змалечку діти вчаться енергозаощадженню. Виходити з хати, вимкніть світло, ставимо воду на чай кипятити, не ставте повний чайник з водою, а стільки, скільки потрібно, не ставити холодильник біля сонячного освітлення, біля вікна, бо він так само буде холодити більше, буде тепло давати. Тобто такі речі дрібненькі, але діткам це подобається, ми вже в таких школах були в місті Ужгород багато і продовжуємо над цим працювати, тобто намагаємося дітям донести наші такі елементарні побутові речі. Освітній проєкт – ініціатива групи компаній «Толк», започаткований рік тому. На Закарпатті заходить школярам на ура. Наша мета основна – навчити дітей економити електроенергію, як зберегти довкілля, заощадити, тобто показати їх в такій гриливій і книжковій формі, що як це можливо вдома звернути увагу на такі елементарні дрібні речі, що як це можна і з батьками цікаво провести час, і батькам розповісти, тобто це в книжковій формі, їм донести із маленького віку, з дошкільного віку, що як можливо економити енергоресурси і зберегти довкілля. Спеціальна брошурка з порадами, як заощаджувати електроенергію, мандрує навчальними закладами різних куточків держави, аби маленькі українці та україночки змалечку вчилися енергоощадності. Питання відновлення роботи аеропорту в Ужгороді наразі поставлене на паузу, а сам аеропорт переданий у відповідальність Міністерства внутрішніх справ України, розповів заступник голови Офісу президента з питань регіональної політики Віктор Микита. Він зазначив, що наразі на базі Ужгородського аеропорту планують створити європейський хаб авіазабезпечення цивільного захисту, а інших аеропортів області немає. Однак з часом, за словами Микити, аеропорт може частково відновити роботу. Водночас Віктор Микита зауважив, що наразі, якщо від ідеї не відмовляться, віддаленість аеропорту від Києва та інших регіонів створює логістичні труднощі. Якщо дивитися на логістику, інколи зручніше доїхати потягом до польського аеропорту і полетіти відразу у всі сторони, ніж їхати до Закарпаття. Треба зробити дорогу, покращити залізничне сполучення, додав він. Закарпаття готується до опалювального сезону 2024-2025 років. Об'єкти бюджетної і соціальної сфер підготовлені до проходження осінньо-зимового періоду, а спецтранспорт – для утримання комунальних автомобільних доріг, вулиць, тротуарів та прибудинкових територій. Деякі громади краю вже розпочали опалювальний сезон для бюджетних установ. Йдеться передусім про школи, садочки та лікарні, щоб під час відключень електроенергії забезпечити безперебійну роботу об'єктів водопровідних відною каналізаційного господарства. Встановлено 101 автономне джерело живлення. Потребуємо ще 53 одиниці, інформує тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Для суб'єктів господарювання в області успішно працює програма компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел електрозабезпечення Energy Help. Від початку її дії можливістю повернути кошти на встановлення генераторів, сонячних панелей, інвенторів, акумуляторних батарей і портативних.
портативних зарядних станцій скористалися 279 підприємств. Їм виплатили вже понад 26 мільйонів гривень. Крім того, для населення за встановлені альтернативні джерела енергії у межах програми «Власний дім» запровадили компенсацію у розмірі до 35 тисяч гривень на одне дворогосподарство. Ця ініціатива запрацювала з вересня поточного року. Щоб отримати компенсацію, необхідно подати заяву на порталі «Допомога Закарпаття». У ЖНУ в числі 17 українських вишів потрапили до міжнародного рейтингу найкращих університетів світу від британського журналу Times Higher Education. Крім того, у переліку 2092 виші йдеться на сайті рейтингу. Найвищу позицію серед українських університетів посів Сумський державний університет. Всі інші виші розташувалися у категорії 1501+. В Мукачеві на в'їзді до міста створили новий стінопис. Тематика муралу присвячена важливій темі – вчасній реєстрації народження дітей. Створювали арт-об'єкт 11 днів. Він висотою майже 20 метрів та займає площу 250 квадратних метрів. Більше про тематику муралу та його створення дивіться у наступному сюжеті. Висота майже 20 метрів, площа 250 квадратних метрів. У Мукачеві на в'їзді до міста на багатоповерхівці по вулиці Михайла Коцюбинського створили новий стінопис. Тематика муралу присвячена важливій проблемі – вчасній реєстрації народження дітей. Цей мурал, він створений і присвячений до 10-річчя міжнародної глобальної кампанії «I belong» або «Я існую», яка покликана подолати безгромадянство, таку проблему як безгромадянство у світі. Мурал створений за фінансування Агентства ООН у справах біженців. Наш фонд оголосив конкурс на переможця, на найкращий ескіз. Переможцем конкурсу став Тиберій Йонеш, це місцевий художник-мураліст. Це вже третій мурал відомого художника та засновника школи ром-арт Тиберія Йонаша. До створення стінопису долучилися і учні художника. Особливо цього мурала – це увагу повертати до того, що як важливо свідоцтво про народження дітей і паспортизація. Це була така тема подана, і я розробляв ескіз на цю тему. Це саме важка була у мене третій мурал Мукачів, що я зробив. Питання пізньої реєстрації народження дітей наразі стоїть доволі гостро та потребує поширення серед населення, зазначають у Міжнародному фонді «Регіон Карпат-Ніка». Дуже важливо, щоб батьки реєстрували народження дітей впродовж встановленого законом часу, тобто одного місяця з моменту народження. На жаль, на сьогодні в Україні є велика кількість незареєстрованих дітей, і не тільки дітей, і дорослих, які не мають паспорта громадянина України, які не мають свідоцтва про народження і не можуть довести своє існування перед державою. Також на муралі на задньому плані ви можете побачити голуба. Голуб символізує мир, це як надія у військовий час наш, надія всіх дітей на мирне майбутнє, на мирне існування у цьому світі. Створювали мурал у декілька етапів. Художник зізнається, робота клопітка та найважча з усіх, тому що це не гладка поверхня, а шуба – фасадне покриття. Матеріал наносити доволі складно. Але попри всі складнощі, результатом чоловік задоволений. По-перше, тут була стара якась мозаїчний орнамент, нам треба було то закрити. Ми ґрунтували і закривали з цими фарбами. Так, фарби гумові, дуже файні фарби, що влагостойні і можуть витримувати сонце, не висвічується. І ми перекривали основу раз, а потім ми наносили сам макет на стіну. Замовником муралу є Міжнародний фонд «Регіон Карпат-Ніка Юкрейн» за фінансування Агентства ООН у справах біженців. На Закарпатті прикордонники виявили ознаки кримінального правопорушення – підробки документів для незаконного перетинання кордону військовозобов'язаною особою. У пункт пропуску «Лужанка» прибула особа, яка намагалася виїхати в Угорщину за документами, виданими на ім'я 25-річної уродженки Одеси. Її паспорт для виїзду за кордон та повторне свідоцтво про народження були видані лише у серпні-вересні цього року. Як з'ясували оперативники Держприкордонслужби –
У липні цього року вказана особа проходила ВЛК. І у військово-облікових документах значилася як чоловік з військово-обліковою спеціальністю робітник підсобних будівельних робіт. Чітко пояснити процедуру отримання документів, виданих на жіноче ім'я, чи пред'явити інші підтверджуючі документи вказана особа не змогла. Прикордонники винесли відмову пропуску на виїзд з України та направили в Національну поліцію повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України. Підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. 15 жовтня о 18:20 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в Рахівському районі заблукав і потребує допомоги мешканець Миколаївської області. 26-річний чоловік стверджував, що пішов у похід із селища Ворог та що на Прикарпатті ще 5 жовтня, а останні 4 дні ходив взагалі без їжі. За вказаними координатами фахівці гірського пошуково-рятувального відділення села Видричка знайшли туриста в урочищі Болотний Грунь у виснаженому стані, зазначили в Головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області. Його нагодували, напоїли гарячим чаєм, обробили рани, після чого доставили до села Богдан і передали працівникам екстреної медичної допомоги. Врешті-решт постраждалого госпіталізували до Рахівської райлікарні. Двоє чоловіків, обидва Василі, які страждали від нестерпного болю в ногах і могли втратити кінцівки, якби не звернулися вчасно до відділення судинної хірургії лікарні Святого Мартина. Як розповідають в Мукачівській міській раді, 59-річний Василь Іванович мав ураження артерії довжиною 30 см і вже зіткнувся з атрофічними змінами. Лікарі виконали стегно-поколінне штугування і тепер пацієнт почувається добре. 70-річний Василь Юрійович через гостру ішемію та тромб у стегновій артерії переніс гібридну операцію. Тепер його стан значно покращився. Пацієнти дякують лікарям, а медичний персонал наголошує на важливості своєчасного звернення по допомогу. Ми живемо у нелегкі часи, коли триває боротьба за нашу свободу. Днями у ліцеї Мукачева відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. На благодійному ярмарку продавали різноманітні смаколики та власноруч виготовлені вироби. Як усе пройшло та скільки коштів вдалося зібрати, розкажуть наші журналісти. Днями у приватному ліцеї Мукачева відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Такі акції ми проводили вже неодноразово. У нас на осінніх канікулах була ярмарка, і руками дітей зробилися різні вироби, як творчі, так і кулінарійні. І кошти були зібрані батьками нашого закладу і передані волонтерам для допомоги нашим воїнам. Ми зібрали цього разу 10 тисяч гривень, а були задіяні дітки 1-4 класу. На благодійному ярмарку діти продавали різноманітні смаколики та власноруч виготовлені вироби. Серед запропонованого асортименту були з любов'ю приготовлені випічка, солодощі та власноруч намальовані малюнки. Ми малювали картини, ми дуже багато проводили часу тут. Ми пекли Наполеон, робили кекси, робили чай. Пані Тетяна каже, намагається виховувати справжніх українців, аби кожен здобувач освіти розумів, що зараз такий складний час і невеличкі донати можуть допомагати нашим Збройним силам. Важливо навчити дітей віддавати частинку своєї праці, адже ці вироби були зроблені самими дітками, їхніми ручками, тому це дуже важливо привчати дітей допомагати і робити гарну справу. Цей захід показав, що у нас спільна мета і єдине бажання – поділитися добром, можливість зробити хорошу справу, підтримати військовослужбовців. Дітки самі пекли, робили різні вироби, і батьки купували. Така була благодійна ярмарка, і ці кошти, вже буде закуплений дрон за ці кошти, і він направиться на Донецький напрямок, де вже чекають його наші захисники. Під час благодійної ярмарки учні та батьки ліцею зібрали 10 тисяч гривень. Кошти передали волонтерам. Вони придбають дрон для наших захисників, які знаходяться на Донецькому напрямку.
Верховна Рада 10 жовтня ухвалила законопроєкт номер 9665, який посилює кримінальну та адміністративну відповідальність за незаконний обіг деревини та збільшує штрафи за незаконне збирання природних ресурсів. Законопроєктом номер 9665 парламент посилив відповідальність за самовільне сінокосіння і випасання худоби на землях Державного лісового фонду, не відкритих лісом. Також за заготівлю очерету, самовільне збирання плодів, горіхів, грибів та ягід. Раніше штраф за таке порушення сягав від 17 до 21 гривні, а тепер становитиме від 425 до 850 гривень. Зокрема, було посилено відповідальність за незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев та чагарників, що заподіяло суттєву шкоду. Новий штраф за це становить від 34 до 85 тисяч гривень. За повторне порушення – від 85 до 170 тисяч гривень. За скоєння таких дій на заповідних територіях загрожує штраф до 170 тисяч гривень, а за спричинення тяжких наслідків – від 255 до 425 тисяч гривень. Також передбачене покарання за незаконне вирубування дерев в умовах воєнного стану. Порушники можуть отримати до 10 років ув'язнення. Штраф за незаконну заготівлю очерету становитиме від 34 до 85 тисяч гривень. З 1 листопада поточного року на дорогах усіх міст України зміниться обмеження швидкості руху. Максимальна дозволена швидкість становитиме 50 км на годину, повідомив етері телемарафону перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він наголосив, що правила дорожнього руху в Україні не змінюються. Просто норми переходять на зимовий період, коли для усіх учасників дорожнього руху небезпека є підвищеною. Через зміни на цих ділянках дороги у низці українських міст, де було дозволено їздити зі швидкістю 80 км за годину, дорожні знаки замінять на обмеження швидкості до 50 км за годину. Закарпаття славиться своїми виноградниками. Тут і на великих плантаціях, і на маленьких домашніх городиках. Всюди плететься лоза з гронами соковитих ягід. Цьогорічний сезон місцевого врожаю добігає кінця. Яким був урожай винограду 24? Та якими проблемами довелося стикнутися фермерам, що його культивують, дивіться в наступному сюжеті. Все. Раз захватило, бачите? Прикладаєте сюди, під цю узялок цей. Так, на проволоку. Пан Володимир культивує ранні сорти винограду. Цьогоріч сезон у його господарстві вже закінчився. Тож чоловік показує, як готує власний виноградник до холодної пори року. Паралельно розказує про урожайність 2024 року. Каже, виноград вродив посередньо. Вдалося зібрати набагато менше продукції, ніж минулого року. Порівняно з минулим роком, хуже було урожай цього року. Якщо так порахувати, та половина з того, що було в прошлому році, попала. Половина. Погана врожайність винограду відмічається по всій території України, зокрема через посуху та спеку. У Закарпатті на малу кількість зібраного цього сезону винограду вплинули ще й додаткові фактори. Запилення було погане, дуже багато загорошило, то що не опиляється ягоди та такі маленькі. Ягодки виходить, місто такої великої, така маленька горошинка виходить. Потім дуже було спека, жара. Поливати треба було кожну неділю. Шлангом поливали, поливали, поливали. Іначе не було б нічого. Цієї жари дуже сильне сонце, ягода горіла. Сама просто ягода згорає і все. Такі п'ятна. Появляється, потім вона пропадає, та ягода. Ну, і було спишка, була оїдіум хвороба така. Одна з основних хвороб – оїдіум. Загалом ціна на столові сорти винограду у поточному році доволі висока. Експортний дешевший – в середньому від 100 гривень. Вартість місцевого подекуди доходить до 200 гривень, в залежності від сорту. Місцевий виноград в більшості брали ці з великих городів, що приїжджі, вони розуміють просто толк винограда, розуміють. На ваш погляд, який кращий, наш виноград чи оцей привозний? Ну, звісно, наш, так він має аромат. Там ароматний виноград, а тут лише... Пані Зузана – цінителька винограду. Купує його декілька разів на тиждень. Аби економити, бере осипані грони, але ласувати улюбленою ягодою собі не відмовляє. От такі по за 50 ми можемо купити, пенсіонери можуть купити, які за 50.
Медики наголошують, поки триває сезон, виноград варто споживати чи не щодня, адже він є дуже корисним продуктом, що містить багато антиоксидантів. Рекомендована кількість винограду на день становить близько 150-200 грамів для дорослої людини. З 11 по 13 жовтня у Франкфурті, Німеччина, відбувся чемпіонат світу з комбат самозахисту ІСО, де мукачівська команда Віра Файт показала чудові результати. Четверо спортсменів, які входили до складу збірної України, завоювали 10 медалей у різних дисциплінах. У розділі «Гремпінг Ноугі» Владислав Старіков, Сергій Віктор, Віктор Попович, Марина Максим. У змаганнях взяли участь понад 1000 учасників з 35 країн світу. Україну представляли майже 130 спортсменів. Мукачівці гідно виступили на світовій арені, підтвердивши високий рівень своїх навичок та підготовки. Таким повідомленням завершу інформаційний випуск новин середи. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу і спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!